Ми знаємо, що приховує Росія втрати, кількість втрат своїх же мобілізованих. На вашу думку, який відсоток загалом ось цих вбитих повертається в Росію? Якщо так, ми розуміємо, що їх навіть не хочуть ідентифікувати ніяк. Подснежники лежать. Перший сніг показав, що подснежники на місці, все нормально. Тобто ніхто не повертається, може когось забирати з командирів, там, вони якби утягують їх, але я не думаю, що вони їх везуть кудись, може в якихось там вигрібних ямах працюють добривим. Але на передовій, на нейтральній полосі вони працюють посніжниками, все лежить, тобто все на місці. Тут доходить до курйозу, що вони ще не дійшли до місця атаки, а наші військовослужбовці, які ведуть за ними нагляд, вже так ведуть розмову про трофеї, що на них є, що їм потрібно для того використовувати, щоб потім знову вести бойові дії. Вони ще до туди не дійшли. Таке теж воно буває. Подобається ваш позитивний настрій, насправді, тому що важко уявити нам, які сидять от десь подалі від військових дій в Україні, і люди, які на передовій, і насправді навіть з усмішкою от про такі речі говорять, ну насправді це мабуть добре. Ну тут таке ж на війні, розумієте, таке саме життя. Так само ми, грубо кажучи, як там командири, ходимо до одного в гості, вирішуємо якісь битові питання один одного, якісь буржуйки, дутики, там взуття, утеплення, там відпустки особового складу. У нас так само іде своє життя, якби просто щоб при цьому та війна, і ми тут знаходимося. І що тут унивати? Ми на роботі. Закінчиться війна, вони всі звідси підуть, ми підемо займатися далі розбудовою нашої держави. Зараз треба воювати, тому тут негативу немає місця.